Артур Назаров, 25 років, фотограф. Нещодавно повернувся додому після двомісячного перебування в Пісках. Декілька днів вдома все ж не відволікли хлопця. Думки, каже, досі на фронті. Навіть речі звідти далеко не ховає. Все згадує, як жилося там. У мене утро починається так, я одягав систему, тут у мене документи, тут у мене камера, іноді об'єктиви кидав туди, потім одягалась система, ну і можна йти в бой. Все. І найголовніший атрибут – це аптечка. Без аптечки ходити не можна. З собою привіз не тільки фотографії та відео. На згадку прихопив кулі, якими їх обстрілювали так звані ДНРівці. Це пулі калібра 12,7 із автоматичного пулемета «Утес». Ось такою от пулькою попала одному із бойців полка «Дніпро-1» в щеку і оторвала кусок челюсті. Каже, спочатку їхав тільки на 2 дні. Потім і сам не счувся, як звик і вже не хотів повертатись. 2 дні як-то пролетіли дуже швидко. Ну, потім третій, потім неділя, потім вторая, і як-то все так затягнулося. Уже став, можна сказати, своїм. Началась звичайна життя. Засипаєш під мінометний обстріл, просипаєшся під мінометний обстріл. Вдома спить добре, єдине, говорить, трохи моторошно. Адже на фронті тиша – поганий знак. От у нас після останнього затишка по нам почало працювати пару танчиків і пару самохідних артилерійських установок. А потім ще присоединили 120-й міномет. І, кстати, це тільки уїхали ОБСЄ. Коли приїжджають ОБСЄ, там обстрілів немає. Там тишина, там може загорати на сонечку. Коли вони уїжджають, обратно все повертається на круги своя. Перемир'я в Пісках? Каже, ні, не чув. Так само, як і про дотримання мінських домовленостей. Там стріляють регулярно. Як такового перемир'я немає. 120-мм. Це запрещене оружие. САУ 152 мм. Тоже запрещенное, танчик тоже запрещенный, но они по нам работали и работали не один день. Артур говорит, триматись там важко, проте життя триває. Не падати духом допомагали волонтери та почуття гумору. Тим паче російське телебачення давало купу приводів для жартів, чим хлопці й користувалися. Unsere Nationalion GNV, wir werden da nicht angreifen, ja, ja. Юмор, он продлевает жизнь. Ну, называли, что иностранный натовский легион. Ну, вот ребята те, которые знают хорошо немецкий, английский, вот они общаются в эфире. Артур розраховував на пару сотень фото та декілька відео для поповнення архівів. Тепер же має близько 100 гігабайтів матеріалу і хоче випустити документальний фільм про побут та повсякденне життя українського військового на фронті. Я навіть селфі зробив себе. Крім того, відчуває обов'язок розповісти усім про тих, з ким так зблизився і хто вже не повернеться додому. Ольга Коренєва із Сум для Радіо Свобода.